Сьогодні і у такий день дуже драматичний, і це погода, але ж це не заважало вам прийти. І я гадаю, що ми проведемо цікавий вечір листопаду, закінчення осені. Є сюрпризи, новини в творчій джазовій лінії одеського мистецтва. І гадаю, що навіть ці музиканти, яких ви добре знаєте, кожного разу дають можливість бути впевненим, що джаз – це музика експериментальна, не повторюючи, дає кожного разу нові настрої, нові почуття. І, по-перше, що ми у цей час, дуже складний час для країни, півтора року, скільки існує джаз-клуб, дає енергію і свободу. Я вітаю нашого гостя з Франції, який нічого не боїться ніколи. Це Бернар Струбер. Будь ласка, привітайте. Це добрий друг Одеси, України і музикант, яким ми пишаємося і багато років приїздить на концерти, на фестивалі, але ж такий час це дуже, дуже важливий крок у своїх почуттях до нас, до музикантів, до нашого міста. Сьогодні наша концертна програма починається благодійним вчинком, і в нас сьогодні гості. Ви бачите, друзі Всесвітнього клубу «Одесити» із Майамі особисто передали кошти на придбання медикаментів. І сьогодні ті медикаменти одержать наш постійний друзі, старший лейтенант медичної служби військово-морських сил Збройних сил України, начальник медичного пункту бригади Сергій Задоєв. Вітайте, будь ласка. І разом з ним матрос Сергій Пересунько, наші гості. Очень приятно, знаете, что Всемирный клуб одесситов использует любую возможность. И очень благодарен поддержке членов ВКО, расположенных, живущих не только в Одессе, но и в разных странах мира. И сегодняшнюю помощь мы смогли приобрести благодаря друзьям ВКО из Майами. Это очень приятно, что люди, которые живут за океаном, переживают о нас, и я искренне желаю вам, чтобы эти лекарства предотвратили возможные заболевания, помогли нашим бойцам остаться живыми, полными сил, приблизить нашу победу. И очень просила бы вас рассказать, как обстоят дела, как вы справляетесь успешно. Пожалуйста, Сергей. Дуже дякую. Пожалуйста. Ці ліки якраз по сьогоднішній погоді, по цьому сезону, це астрацитрон, який полюбляють наші бійці, коли перемерзнуть, коли трохи прихворіють. От. Адже в таку погоду це найбільш часто зустрічається. Так? Тобто не тільки травми, не тільки якісь випадки случаються, але й прості банальні захворювання, насморк, захворювання. Це саме те, що постійно потрібно на кожен день нашим бійцям. Потрібно сьогодні. Хотів би трошки, може, ширше або навпаки звузити представлення там, про мене безпосередньо. Я теж одесит. До війни я працював лікарем, я лікар вищої категорії, я працював в приватному секторі, всім відома клініка «Одрекс». Так, я працював лікарем ультразвукової діагностики і ще в мене один фах – лікар-чоловіков. От.
і в перші дні війни я добровільно мобілізувався, от, і тепер виконую завдання військової медицини. Значить, на даний момент, так як наші бійці, наша ЗСУ, вони дуже своєчасно, швидко можуть видозмінюватися, пристосовуватися до обставин, тобто роблять креативні підходи. Тому от зараз, на даний момент, крім названих вище, названої моєї посади лікар медичного пункту однієї з бригад ВМС, також я займаюся при командуванні угрупування різнорідних сил медичним забезпеченням в силах логістики. Що це означає? Медичне забезпечення – це не тільки пошук, закази ліків, розподіл їх, це безпосередньо організація медичної допомоги в плані того, що навчати бійців, які не мають ніякого досвіду і освіти, сертифікувати їх на бойових медиків, для того, щоб вони могли надавати допомогу своїм побратимам і собі безпосередньо теж. Це правильне розподілення штату уже якби людей з медичною освітою, розподіл по напрямках, по групах. Так, це і логістика, це опять-таки розподіл транспорту медичного, засобів евакуювання і так далі. Значить, різнорідні сили, вони, це таке полуофіційне, скажімо так, угрупування, яке включає в себе і підрозділи морської піхоти, і штурмові бригади, і артилерійські війська, і ракетні війська, і мають одне безпосереднє командування, і завдяки цьому вони співплідно працюють під єдиним началом. Ну, тобто це об'єднання багатьох військових частин, багатьох бригад. Це туди входять, як скажуть, слівки общества, да, найгарніші представники військово-морських сил. Дай Бог, якщо у кого-то буде бажання допомагати такої мощної організації, пожалуйста, у нас є контакт. Ще хотів би трохи здивувати вас. Якщо вам не важко, так, пару-тройку віршів, які моїх віршів, завдяки яким можна прослідкувати за еволюцією мого світогляду. Тихим шорохом листвы, солнцем каждого рассвета, говорит нам жизнь, прости, нет обратного билета. Волны в море, тень лесов, горы, тучи, парк, скамейка. В жизни нет других основ, жизнь мгновение, жизнь копейка. Время сыпятся минуты, год за годом, день за днем. Жизнь летит стрелой, как будто смена кадров. Фаза снова. Это стихотворение еще до войны было написано. Это вот
мое понимание сути, какое оно было. Дальше уже военное время, военная тематика. Первые мои, скажем так, впечатления. Забыв о гражданской жизни, я в небо ночное гляжу и вижу, как через призму себя на асфальтном пути. И в прошлом нет утешения, и в будущем правды нет. У Бога прошу прощения, прошу Его дать совет. И тянут промокшие берцы в окоп от дождя сырой. Не страшно думать о смерти, мертва смерть, пока живой. Военная жизнь не сахар, гражданская жизнь не мед. Военный корабль, нахуй, туда же и самолет. Людское грехопадение, вся суть и вся соль войны. Жил раньше, как все, в забвении, теперь в искуплении вины. Простите за мой французский, но из песни слов не выкинешь. И останній вірш, він уже українською мовою. Значить, наступний. Де взяти силу, щоб долати перешкоди? Ніде, вона в тобі, лише її відчуй, тобі дарують шанс. Нема більш слушної нагоди, відвертість, волю і честь свою гартуй. Ти не один, з тобою велика сила, твій дух – здоровий глузд, твій Бог – любов, не зрадь собі, молю, іди своїм шляхом. Колись розправиш крила, і Всесвіт пошепоче, я тебе люблю. Друзі, так складається наше життя. Дальше бараться нет. Музична програма сьогодні презентує проєкт Олексія Петухова під назвою «Петухов і Ко» і компанія. Деяких ви, музиканти, вже знаєте, але ж іде час, змінюється програма, змінюються імпровізації. І сьогодні я надаю слово Олексію Петухову, і він презентує музикантів, які і за роялем будуть, і співати, і це вже кожного разу підтримка нашого настрою, енергії і імпровізації. Олексій Петухов. Сьогодні з нами мой друг, Олежин, величезний музикант, Олександр Басіст, Олександр Кузьміч. Сьогодні можете подивитися, наскільки прекрасно і інтересно грає. Поки ми первую композицию, которая будет, в общем-то, импровизация на тему, которую вы все знаете. В конце, возможно. Всегда хочется, чтобы... Thank you.
Тобой завидовать. И следующая тема – джазовый стандарт. Значит, мы джазовые темы, джазовая классика, джазовые стандарты – это та база, на которой, собственно, учатся музыканты джаза, учатся импровизации, изучают формы, изучают способы импровизации. И одна из популярных тем, которая обязательно входит в результат любого джазового музыканта, это тема под названием «There will never be another you». И мы сейчас представим для вас весь Thank you.
В нашій джазовій програмі. Лідія Дейнезо. Вона закінчила 9 класів нашої школи імені Петра Столярського і зараз навчається в музичному коледжі у Діни Георгіївни Пашковської. І сьогодні я з великим задоволенням хочу представити. Зустрічайте! Прозвучить тема Джорджа Гершвіна «The Man I Love». Thank you.
тема дуже вдячна мене вам. Наступний фінанс, про що всі чудово знаєте. Зустрічайте Ігор Мірошниченко. Я хочу зіграти вам ноктюрн від Ріни Респігі. Не відказуй! Thank you.
ще одну пісню. Я її написав десь 5 чи 4 років тому. У мене тоді був роман з дівчиною. Я навчався в коледжі, вона навчалася у школі. І це був кінець весни. І восени треба було їхати до Польщі на навчання. І ми розуміли цей факт, вже коли ну, щось почало вибудовуватись, вже були якісь почуття, стосунки. Але ми все одно пішли на це, ми вирішили провести це літо разом. І це був, напевно, такий один з перших дотиків кохання в моєму житті. І ось так я його побачив. Під керівництвом
скромно посидіть Юлія Володимирівна Констандова. І давайте, дівчата, розкажете, що ви будете співати, можливо. Розкажи там, tell us a story, що ви будете співати і так далі. Сьогодні будемо слухати. Так, сьогодні ви почуєте від нас три композиції. Першу будемо співати «When I Fall in Love», акапельна пісня «Yes Indeed», також акапельна, і «Taxi to Junction» з акомпаніментом. Я думаю, можна починати. When I fall.
Yes, indeed. Wow. Yes, indeed. Wow. I got that feeling in the yes, indeed. Yes, you will celebrate it too. Yes, indeed. Wow. Yes, you'll celebrate it too. Yes, indeed. Wow. When spirits move through you. Wow. Hallelujah. Yes, when it hits you, you're all alive. Yes, indeed. Дівчата отримали головну нагороду, так, і вони фінансово, так, яку вони вже ще чекають, скоріше. Так, вони були кращими, і Олексій Миколаївич Петухов був членом журі на цьому конкурсі. Він сказав, конкуренції в них не було. Вітаємо, пишаю. Коли у дівчат не було навіть у розкладі такої дисципліни, як ансамбль. Але нам дуже щось хотілося зробити, разом співати. І так склалося, що, мені здається, у нас це вийшло. Bye.
Якщо це можливо, якщо ви такого вдалося попросити, я би хотів дуже попросити Анатолія Табалюка допомогти нам. Я би ще дівчинку мог допомогти. Это надо тоже. Да помогу из зала. Я называю. Баба. Смит. Еще нужно подтвердить, что барабаны сделаны из сокодованных пиловесоматериалов. Это эксклюзивная версия барабанов. Нам тоже это помогает. Thank you.
Why begin to cry for something that might have been?
then I'd rather have nothing at all. But please don't put your lips so close to my cheeks. Don't smile or I'll be lost beyond recall. Take easy your eyes, touching your head makes me weak. Under the spell of your power, I would be that king under the door. So you see, I get to say no. Day in London town.
Thank you.
know how much I love you. And no more I care. Little sense of how to you. Thank you.
вибачте. Ну добре, ми будемо завершити сьогоднішню програму. Хочу подякувати всім за те, що прийшли, за те, що знайшли час, можливість. Раді, що сьогодні, якщо є бажання продовжити, ви можете піти до культурного центру «Уніон», де сьогодні наш також артист, який зазвичай з нами, Артем Леонович. Сьогодні в ньому прем'єра дебютного альбому та концерту. Можна підійти і підтримати його. А ми, я хочу подякувати також всім нам, виконавцям. Thank you.
Уже наш
Руководитель джаза сам вокальный ансамбль Юлия Костанду. Леди джаз Олена Шевченко. Шалашній за організацію цих вечорів і наступна джаз-клубу, який знаходиться в клубі «Одесіті», в всесвітньому клубі. Дякую! Тихо! У мене предложення. Надо открыть клинику геронтологии под руководством Петухова. После этих концертов хочется жить полную. Скажите, что нет. Да. Подумайте. Это при том, что сегодня еще не было бараца. Да, ну, к сожалению, дуже жаль, шкода, що його нема. Але ще раз скажу всім щиро-щиро подякувати, побажати всього найкращого, нам сил, терпіння, здоров'я, віримо перемогу, допомагаємо на фронті, допомагаємо. І якщо хоче продовжити, у ньому Culture Club. І можна послухати нашого такого нашого учасника Артема Сміхановича, який сьогодні презентує.